Читальню із книгозбірні Ігоря Герети, а також музей Краївку відкрили та освятили у Тернополі. Подробиці у сюжеті Любові Гадомської. Заходи на вшанування пам'яті українського археолога, мистецтвознавця, історика, поета, викладача і громадсько-політичного діяча Ігоря Герети приурочили до 14-ї річниці з дня його смерті. Я збираю спадщину Герети, являюся представником Інституту національного відродження на громадських посадах і збираю майже всю спадщину Герети. Вдома в мене десь до 10 тисяч книг є. З бібліотеки Герети, які нікому не потрібні, ні владі, нічому. Б'юся і нікому. Вирішив тут зробити такий куточок друзів Герети, хату, читальню для дітей і Криївку, для дітей і людей старшого віку. Не буду казати похилого, бо їм це цікаво. Ці ще не знають, а ті вже прийшли то. Всередині є безліч експонатів. Це з розкопок Ігоря Герети, мільйони, напевно, камінь по віку. Є ангел з таких особливо цінних. Є подарунок побратима Ігоря Миколи Литвина, кобзаря від каміна двері, 1624 рік. То такий повік. Інших я не можу встановити, бо немає клейма. Одним словом, позбирав все, що мав. Виявляється, за мале приміщення. Здало б все більше, бо не в кожному краєзнавчому музеї є такі експозиції, як тут є. Є роботи лауреата Шевченківської премії пана Ярослава Мотики Львів'яна, нашого земляка, окрему експозицію. Є видання книг, є рукописів в Криївці, купа ще вдома є пару мішків. Павло Костів розповів, що одна із стін музею символізує соборність України, адже у фундамент споруди закладено камені кримський, карпатський, тернопільський, а також дві цеглини з будівлі родового гнізда Ігоря Герети. На одному з каменів, привезеному із Криму, викарбовано автограф відомого тернополянина. Павло Костів зізнається, що на шляху до створення імпровізованого музею йому довелося здолати чимало перешкод. Тому сподівається на співучасть місцевої влади, науковців та всіх небайдужих людей у збереженні неоціненної спадщини нашого видатного земляка. Поки що багато противників бачу, але і однодумців є. Знаєте, йдуть люди, противники того, щоб тут це було. Не потрібно. Пан Зеленко, депутат Тарас, проти того, щоб тут було, підписи зібрали. От я не можу електроенергії підвести сюди, бо не дозволяє. Спогадами про Ігоря Герету поділилися його друзі і побратими зі Львова. Дуже добре знав і пам'ятає Ігоря Герету, вашого земляка, тернополянина. Сьогодні в нас така виїхала команда побратимів львів'ян, в котрих і Святослав Максимчук, народний артист України, і Юрко Брилинський, також актор театру Марії Зеньковецької, художник і близький побратим Ігоря Герети, Ярослав Мотика, художник. Він був дуже товариський, дуже знав історію і жартувати, вмів пожартувати. Він, коли приїжджав до Львова, за ним йшов шлейф таких художників, бо він чомусь дуже полюбляв художників. І всі слухали, що він говорить про історію, про ту політику, про все, знаєте. І йому тому за ним у той шлейф ішов. Крім того, він агітував нас на байдарки. Як відпочивати, то вже каже відпочивати. Сідаємо на байдарки і пливемо. Але ми сміялися з нього, кажемо, слухайте, добре, як ви сядете на байдарку, ви такий тяжкий, то може річка з берегів вийти. Він то сприймав, звичайно, той жарт. Але таке бувало, що як сяде, а він був тяжкий, то річка трохи піднімалася. То я навіть про нього такі спогади написав цікаві. Відвідувачі музею були шоковані тим, що сьогодні ексклюзивні рукописи та інші раритетні речі Ігоря Герети знаходяться у пристосованому приміщенні, а умови їх зберігання далекі від ідеальних. Вони висловили сподівання, що місцева влада надалі підтримуватиме подібні ініціативи.